70 років життя без війни. Зараз ветеран Великої Вітчизняної пан Микола зізнається, йому й досі не віриться, що пережив ті страшні часи, що то все було з ним. У 41-му, коли почалася війна, він був неповнолітнім, тож батьківщину пішов захищати лише у 45-му. І одразу ж потрапив за її межі. Мені не прийшлося воювати, розумієте, як говориться, на своїй родині, в Совєтському Союзі. Війна вже вийшла, як говориться, за горизонт, от, по возрасту. А нам вже досталась, як говориться, місія така історична – освобождати Європу. От. Ну і ми, як говориться, з честю це справились. Стільки всього лишилося позаду, каже пан Микола, що і сам дивується, яким був під час війни. Ми заряджені були яким-то патріотизмом, якась безстрашие було, розумієте? Удивляюся зараз. Зараз, мені здається, так страшно було б. А тоді йдеш в атаку, і спочатку, вроді, знаєте, колотить. От, а потім, коли вже пішов, то вже ні о чому не думає. Пам'ятаю, в уличних боях там на Одері вже німці 50 метрів від нас. Береш на мушку, стріляєш, він валиться. Це тоді була мішень. А от зараз я вже, як говориться, зовсім другий взгляд. Думаєш, це ж я вбив чоловіка, розумієш, що його там, хоча він враг, звісно, там, що для мене, що це його сім'я не дождалась. Найбільше Микола Григорійович пишається власноруч підбитим протитанковою гарматою ворожим танком. Трохи пізніше посміхається, підбили і його самого. Зізнається, дивом лишився живим, розривна куля не зачепила живіт. Та зі складним пораненням півроку провів у шпиталі. Там і зустрів довгоочікувану перемогу. Коли я прийшов додому, у мене, мабуть, півгода це дзвеніло, свистіло в ушах, це виходив цей дзвін, цей воєнний, розумієте? Довго-довго це все виходило. І снилось, мабуть, і год, і більше. Тому не хочеться, щоб люди, розумієте, погибали, щоб у нас становилось більше вдов, щоб цих всяких колег, щоб все-таки мир поскорей наступив. Із печалью спостерігає за подіями, які перенесли сучасну Україну у вирій нової страшної війни. Адже саме так сприймає те, що коїться на сході країни. І бажає одного – миру якнайшвидше. А поки напередодні великої перемоги отримує несподівані щирі вітання. Від ваших поколінь, за ваш вклад в защиту нашої родини. Це компанія Коломойського, фонд оборони країни. Мирного неба над головою та довгих років життя герою бажають і Алевтина Варава, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.